не могла стримати сліз. Пані Оксана разом із чоловіком прийшли на прем'єру стрічки «Людські мости. Жити, любити, пам'ятати». Вона присвячена родинам загиблих захисників. На кадрах сім'я Карпцових. Пані Оксана, яка втратила на війні сина. Мій син разом з побратимами, їх було 11 чоловік, визвали вогонь на себе, що швидко евакуація пройшла, а їх розстріляли так. Дуже емоційний фільм. Дякую всім тим, хто долучився, хто створив це все. Дякую, що пам'ять про наших героїв буде жити. І ще хочу сказати, бережіть своїх дітей. Діти не повинні гинути в цій страшній війні. Серед глядачів – Софія. Вона теж втратила на війні рідну людину. Батько загинув на Донеччині на початку цього року. Переглядаючи цей фільм, я відчувала прям мурахи по тілу, тому що тут дуже знайомі слова говорила, дуже знайома ситуація мені особисто, тому що я сама таке пережила. А біль він буде все життя. Там навіть, як там було, це цитую, там в колінках, там де-небудь. От, але він буде зі мною все життя. От, але зараз вже більш легше, але все одно дуже тяжко. А от на початку прям було дуже погано все. «Людські мости. Жити, любити, пам'ятати» – це вже другий документальний фільм від благодійної організації ТАПС. Саме ця серія розповідає історії 5 сімей загиблих воїнів ЗСУ. В цьому фільмі приймали участь у зйомках реальні сім'ї загиблих, вони ділилися своїми історіями, коментарі давали психологи, ми як фонд розповідали, наскільки це важливо взагалі, по-перше, звертатися до психологів за допомогою, по-друге, спонукати людей, які пережили військову втрату, все ж таки розпочинати життя далі. Нескрізна тема всього серіалу – психологи, які допомагають пережити горе, ділиться режисерка. І додає, назва «Людські мости» символічна. Психолог – це міст, який переводить людину з одного стану, наприклад, дуже важкого, в стан, коли людина може далі жити. І ми намагаємося через фільми показати, що можна жити далі. Основна мета цих фільмів – показати, що з будь-якого горя, навіть коли це смерть близької людини, можна вийти. Загалом має вийти 5 серій, кажуть в благодійному фонді. Перша – про військових і друга – про родини загиблих героїв – вже побачили світ. Наступні вийдуть згодом – про переселенців, полонених і волонтерів. Олександр Мірошничев, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».